для нас, українців, не існує альтернативи щодо європейської та євроатлантичної інтеграції. Ми дуже вдячні Альянсу за ту підтримку, яку ми відчуваємо протягом всього часу російської агресії, яка ведеться проти України. Альянс також бачить в Україні надійного союзника. Що стосується ситуації в Україні, вона достатньо складна, тому що агресія Росії продовжується і жодного дня у нас не припиняється обстрілів, навіть тоді, коли йде домовленість про припинення вогню. Остання домовленість щодо припинення вогню 1 червня протрималась всього півдоби. Росія демонструє небажання знаходити мирний шлях розв'язання проблеми, яку вона створила.